готові взяти його на поруки. Саме так. Вам суд роз'яснює, що у разі взяття на поруки ви в будь-який момент можете відмовитися від цього. Зрозуміло це? Так, зрозуміло. Що вона полягає в тому, що ви надаєте письмово зобов'язання про те, що поручаєте за виконання підозрюваного покладення на нього обов'язків і зобов'язуєтеся його за необхідності поставити до органу судового слідства або суду. Зрозуміло це? Зрозуміло. І в разі невиконання ним його обов'язків щодо вас може бути застосований штраф. Зрозуміло так, це? Зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Кухтина Васильович. Також ваша посада, бо я директор товариства з обмеженою відповідальністю і депутатом Миколаївської обласної ради. Аналогічне питання до вас. Чи знаєте ви, в чому підозрюється Воротинця? Так. Знаєте. Готові взяти його на поруку? Так, готові. Порука буде полягати, якщо буде прийнято таке рішення, в тому, що ви поручаєтесь за виконання підозрюваних, покладених на нього обов'язків. Так. І зобов'язуєтесь при необхідності доставити його або до судового слідства, або до суду. Зрозуміло? Так. І в разі ви можете будь-яким відмовитись від своєї поруки, зрозуміло це, так? І берете відповідальність у вигляді штрафу, якщо Воротинцев не буде виконувати свої процесуальні обов'язки. Зрозуміло? Так. Погодитись. Погодитись. Дякую. Так, і слухаємо захисника. І дякую.